Ми раді знову вітати всіх вас, дорогі друзі. Щиро дякуємо усім учасникам марафону за участь, за ваш патріотизм та активну позицію. Дозвольте ж розпочати урочисте відкриття спортивного майданчика, збудованого Побужською селищною радою та товариством «Побужський феронікелевий комбінат» в рамках програми президента «Здорова Україна. Активні парки». Мета проекту – зробити спорт доступним для громадян та залучити різні групи населення до оздоровчої рухової активності у місцях масового відпочинку. Завдяки створенню активних парків розвиток спорту має вийти на новий рівень. Є гарний вислів – здорова душа означає здоровий дух у здоровому тілі. Тож розпочнемо урочисте відкриття. І я запрошую голову Побужської селищної ради Купренюка В'ячеслава Ігоровича перерізати урочисто стрічку і відкрити майданчик. Благословен був над нині присно і во віки веков. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Великий слава, гай, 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 гай,
наші в Україні і всіх жителів середнього сіл. Многоє літо, многоє літо, многоє літо, многоє літо. Вітаю вас всіх, дорогі Христі, брати і сестри, День прапора. Днем незалежності нашої держави Україна. Нехай Господь благословить мирно жити. Нехай Господь благословить нас всіх. Щоб Господь благословив, щоб прапор маячив на всій нашій Україні. Щоб в кожному куточку діти радувались. Щоб в кожному куточку нашої держави України був мир. Благополуччя. Ми зараз освятимо цей прекрасний спортивний майданчик, де потрудились, як кажуть, во славу Божу, для того, щоб наші діти, наша молодь культурно віддихала. Хочеться, щоб ми зберегли, щоб ми не ніколи, як кажуть, не піднімали руку щось поруйнувати, щось, як кажуть, поламати і так далі, щоб ми завжди пам'ятали, що це для нас постарались, і щоб ми за багато років, як кажуть, зберегли, а якщо по можливості, щоб доповнялось, це все, що зробили, спробували, щоб воно зберігалось в чистоті, в хайності. Тому нехай Господь благословить щасливо віддихати, з Божою допомогою, нехай Бог всіх нас береже. Зі святом вас! Стоїмо. Навочка. Ми стоїмо. На виконання указу президента України від 17 грудня 2020 року про започаткування соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України» постанови Кабінету міністрів було організовано спортивний флешмоб. Під час флешмобу передбачається проведення максимальної кількості учасників заходу ряду спортивно-масових фізкультурно-оздоровчих вправ. Кількість повторів – до 30 разів. Це можуть бути присідання, віджимання, випади, підтягування, стрибки, тяги, жими та інші одиночні вправи, які повторюються. І вихованці Побузької дитячо-юнацької спортивної школи залюбки приєднуються до флешмобу і вже з нетерпінням чекають, щоб продемонструвати вам свої уміння. Тренери Одайський Валентин Валентинович та Федека Петро Бенедиктович, підтримаємо їх! Дітки, розімкніться трошечки. Раз.
два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, молодці, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, дуже гарно, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Я бачив, що ви можете ще надальше робити. Ну досить, молодці, пооплатуємо дітям. Молодці. Ліво, руч, рукам, руш. А всіх спортсменів та діток, селищних голова та підприємців Бобуського пригощають морозивом. Ми дякуємо нашим юним спортсменам за такі показові виступи. Думаю, що маючи таких талановитих та обдарованих дітей, ми можемо бути впевненими у майбутньому нашої громади. На цьому наше сьогоднішнє свято добігає кінця, а вже завтра запрошуємо усіх вас для святкування найголовнішого свята нашої держави – Дня Незалежності України, що розпочнеться о 18-й годині на площі Незалежності. На вас чекає святкова концертна програма, виставка-презентація короваїв від майстринь Бобуської громади, виставка декоративно-прикладного мистецтва від талановитих жителів нашої громади, огляд-презентація національного українського вбрання, в якому ви обов'язково маєте взяти участь. Також конкурс на написання свого власного вірша про Україну та ще багато цікавого. Тож чекаємо вас. До зустрічі! Thank you.